Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. І зараз ми говоримо про таке. Ні домашньому насильству. У Дніпрі працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Про це нам сьогодні детальніше розкаже старша координаторка проєкту «Міста і громади. Вільні від домашнього насильства» фонду ООН в галузі народонаселення Ганна Карпаченкова. Вітаємо вас. Також сьогодні в наших гостях координаторка мобільних бригад соціально-психологічної допомоги Ольга Глушкова. Також раді вас бачити. Ну що, пані Ганно, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, як ці бригади працюють і як взагалі ця тематика висвітлюється, діє так, як діє допомога саме ці півроку непростих для нас? Ну, я почну з того, що, на щастя, в місті Дніпрі під час війни зараз так функціонують всі наявні, взагалі, державні сервіси для постраждалих від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Але з 20 квітня Фонд народонаселення ООН в рамках такого гуманітарного реагування ще і допоміг нашій дніпровській громаді тим, що запровадив дві додаткові мобільні бригади соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Взагалі, в Україні функціонує в рамках такого реагування 101 мобільна бригада, і дві з них з 20 квітня є тут, в Дніпрі. Про що це? Це про швидке реагування психолога та соціального працівника на випадки домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Такі мобільні бригади, ну, по-перше, вони мобільні, вони можуть приїхати туди, де знаходиться постраждала від домашнього насильства чи постраждали, так? Вони співпрацюють з Національною поліцією, вони співпрацюють з притулками для постраждалих. І також, звісно, відвідують такі місця компактного поселення переселених людей для того, щоб попередити, профілактувати випадки насильства. Вони дуже ефективні. Чому? Тому що звертатись до правоохоронної системи і шукати захисту – це право постраждалих. Але отримати психологічну допомогу, соціальний супровід, підтримку – це також доступно і це дуже важливо. Тому вони і будуть діяти як гуманітарне реагування, як підтримка для України. І ми бачимо, знаєте, дуже високий такий попит, тобто телефонують в мобільні бригади щодня без вихідних, з 9 ранку до 9 вечора. І запит на психологічні консультації, так, він дуже-дуже високий. Тож, я рада тому, що така допомога доступна, і в Дніпрі можна звернутися, є два номери телефони, вони мобільні, різних операторів, тобто все для того, щоб допомога була тут і поряд в зручний час і в зручному форматі. Дякую вам. Пані Ольга, розкажіть, будь ласка, як от сам алгоритм роботи від дзвінка, так, виклику мобільної бригади до вже безпосередньо надання допомоги? Ну, це в кожному окремому випадку відбувається по-різному. Залежно від потреб тієї жінки, яка звернулася, жінка чи чоловік, це не суттєво, її потреби. Якщо це тут і зараз бригада мобільна виїжджає до неї і працює на місці. Якщо жінка потребує захисту, жінку перевозять до безпечного міста. У нас є такі в Дніпрі багато вже, слава Богу. Тому ми стараємось вилучити максимально жінку з дитиною в безпечне місто. Кілька слів хочеться почути про складність безпосередньо самого виклику або ж так мобільної бригади, або поліції, або інших служб, бо часто жінка знаходиться поруч з чоловіком, який може вчиняти насилля, або навпаки, і людина не може про це сказати по телефону, бо може бути ще гірше, грубо кажучи. Як от тут бути? Чи є якісь чіткі алгоритми, чи є якісь маркери, слова асоціативні?
У кожному випадку це окремі слова. Для цього там є в бригаді психолог, який це виявляє. І якщо агресор рядом і жінка не може спілкуватись, ми намагаємось договоритись про той час, коли їй буде зручно, коли вона може вийти в магазин за хлібом, і мобільна бригада може під'їхати туди. Вона може вийти до поліклініки, да, з дитиною, вона може ще куди. Ми підбираємо той алгоритм, який удобно жінці. Тобто більшість викликів відбувається саме не додому, а на якусь нейтральну територію, я вірно розумію? Бувають випадки, коли вони дзвонять і кажуть, можна ми приїдемо в неділю ще з 6 вечора? Можна. Вони приїжджають і ми спілкуємось на місці, на нашому місці, де їй безпечно. Там, де їй безпечно. Все робиться для того, щоб жінка чувствувала себе в безпеці. Жінка або постраждали. Тобто от дві бригади функціонують саме у місті Дніпро? Так. А вони між собою змінюються чи ні? Ні, вони між собою не змінюються. Хватає випадків і на одну, і на другу бригаду. Звертаються, до нас знаходить інформація і з соцслужб, і самозвернення, і з поліції. Бувають випадки, коли поліція нам дзвонить і, будь ласка, приїдьте, у нас екстрений виклик. Ми виїжджаємо, мобільна бригада, і тоді там на місці приймається рішення, ну, як правило, це забирається жінка і безпечне місто. Тобто або поліція, або соціальний працівник також може повідомляти про такі випадки? Може навіть сусіди повідомляти, що в сусідки вона не може до вас звернутися, немає такої можливості. Тоді ми також приїжджаємо. Дякую вам. Пані Ганно, чи відомо, чи можемо ми проаналізувати за оці останні 7 місяців, яка ситуація з домашнім насильством у місті Дніпро? Так, звісно. З одного боку, знаєте, наприкінці лютого, в березні, здавалося, що нам, фахівцям, фахівчиням, які працюють в цій тематиці, так, роботи взагалі не буде. Але це не так. Знаєте, на певний час начебто як все завмерло, тому що багато сімей роз'єдналися, так, багато жінок з дітками виїхали за кордон або перемістились в більш безпечні такі тилові регіони України. Але ви бачите, що багато людей вже повернулися не тільки в Дніпро, а навіть повертаються люди в Донецький регіон, так, в Запорізький регіон, там, де небезпечно, тому що це достатньо важко жити не вдома. Тож в Дніпрі зараз і вже навчальний рік почався, багато сімей, які виїжджали, повернулись, воз'єднались. Тому так, випадки домашнього насильства, вони менше не стали. З іншого боку, ми бачимо, що агресія зростає, і вона, на жаль, знаєте, так проростає саме вдома. Тому що нам страшно, нам лячно, ми хочемо безпеки, ми стресуємо через ту небезпеку, яка є зовні. І якщо не звертатися за допомогою, не стабілізувати свій психоемоційний стан, так, то домашнє насильство там, де був ризик, воно починається. Тому сервіси для постраждалих, вони дуже актуальні наразі. З іншого боку, так, ми бачимо, що, на жаль, агресори ті, які раніше мали роботу, дехто втратив, дехто почав вживати алкоголь, наркотичні якісь речовини, і це також провокує серйозні випадки. В той же час органи поліції нам говорять про те, що в середньому в половину стало менше звернень. Половину стало менше людей звертатись. Шукаючи відповідь на питання, чому так, в мобільних бригад, в соціальних працівників, психологів, притулків от роботи менше не стало. А у поліції вони говорять про те, що стало. Ну, ми можемо подумати, що терплять, так? Про те, що вважають, що ну, що ти там в мене вдома, там хтось підняв на мене руку, це не так серйозно, як, наприклад, там те, що відбувається в воєнний наш час, так? Тому не звертаються за допомогою одразу, тоді, коли ще є такі, знаєте, психологічні випадки насильства, а, на жаль, терплять вже тоді, коли звертаються, коли є тяжкі наслідки. З іншого боку, ми бачимо, що поліцейські задіяні і на блокпостах, і на тих додаткових якихось завданнях, що, можливо, не забезпечує таке реагування, як було до 24 лютого.
Але разом з тим ми точно знаємо, що має бути комплексне реагування, має бути підтримка, збереження життя, збереження фізичного і психічного здоров'я для постраждалих. Тож для цього і функціонують інші сервіси, інші послуги, які частково забезпечує наша Дніпровська міська рада, якщо говорити про місто Дніпро. Так, це притулок для постраждалих від домашнього насильства жінок без дітей. Також центр, який виконує функції притулку для постраждалих жінок з дітками. Денний центр, куди можуть постраждалі звернутися за консультуванням, отримати денні послуги. І кризова кімната, куди можна потрапити 24/7. І всі ці сервіси, вони є, і вони збережені, і вони функціонують за рахунок місцевого бюджету. А UNFPA, Фонд народного населення ООН, зі свого боку, має можливість і її впроваджує щодо додаткових сервісів. От як дві мобільні бригади, а також в нас працює центр допомоги врятованим, який націлений на довготривалу підтримку постраждалих від сексуального насильства, постраждалих від домашнього насильства, саме психологічну, психотерапевтичну та соціальну підтримку. І фокус тут уваги більше на переселених людях. Тож такий сервіс також є, і це дуже важливо, що мобільна бригада, яка виїжджає і надає такі екстрені послуги тут і зараз, так, може передати таку постраждалу далі в те місце, в той сервіс, який може надати допомогу саме цій постраждалій людині. Дякую вам. Пані Ольга, можемо, будь ласка, ще раз повторити, які послуги надають мобільні бригади, от жінці, які це можуть бути послуги? Це соціальний супровід, соціальна підтримка, психологічна. Відразу хочу запитати, що мається на увазі під соціальним супровідом? Давайте пояснимо глядачам. Соціальний супровід в залежності від потреб, але це надання інформації, куди жінка у разі своїх потреб може звернутись, які працюють центри на міській раді, які центри працюють в приватному, да, от такі громадські організації, які можуть надати допомогу. Куди вона може звернутись з приводу чи документів, якихось там, да, відновлення якихось документів, бо, як правило, в таких сім'ях чоловіки, агресори забирають документи, щоб жертва постраждала, нікуди не ділася. Тому ми можемо направити, куди може людина звернутись, яку допомогу вона може отримати, де і куди вона може звернутись за психологічною допомогою тривалою, яка не буде однією чи там дві зустрічі, щоб це було пророблено якийсь певний час той, який потребує, постраждала. Ну і психологічна допомога тут зараз. Так. Тут і зараз, і ще в нас дуже велике преимущество, ми мобільні. Тому якщо постраждалій потрібно пересуватись, і вона там не завжди може, то ми можемо це зробити. Дякую вам. Пані Ганна, якщо не прив'язуватися конкретно до мобільних бригад в Україні, чи працюють ваші організації з деокупованими територіями, та також чи дзвонять, чи є виклики з окупованих територій, от саме мобільних бригад, хоча б онлайн? Ну, дивіться, в кожної агенції ООН є різний функціонал. Фонд народу населення ООН працює по впровадженню послуг, сервісів тільки на безпечних територіях. Тобто наша мета – забезпечити соціально-психологічними послугами у партнерстві з місцевою владою, з регіональною, національною владою, тільки там, де є безпека. Ми не можемо забезпечити безпечні послуги, наприклад, в місті Маріуполь, хоча він є в нашому проєкті. Ми не можемо забезпечити в Краматорську, тому що там ми не маємо можливості забезпечити такі базові сервіси. Це безпека, це продукти харчування, це не наш мандат, це не наше завдання, ми не маємо такої можливості. Але разом з тим, там, де є можливість, ну, наприклад, як місто Дніпро, так, місто Дніпро – це зараз, знаєте, як я так жартую, кажу, це центр Всесвіту, тому що з усіх боків сюди переміщуються люди, які потребують допомоги. І вони
в дуже вразливому стані. Ми бачимо, що переважно це жінки. Жінки з дітками, жінки похилого віку. Так? І так, в нас є такі ситуації, такі випадки, коли вони навіть переміщуються, наприклад, з небезпечних територій, там з Донеччини була в нас історія. І ця жінка при евакуації, ми знали, що вона постраждала від домашнього насильства, що в неї є синці, що вона страждала от там, в себе вдома, в Донецькій області, так? І вона зараз до нас переміщується Дніпро. Тож, вона потребує соціально-психологічної підтримки, і таким чином мобільна бригада її зустріла на залізничному вокзалі і перемістила до місця безпеки, де їй надали побутові, соціальні, психологічні послуги. Їй і її маленькій донечці. Зрозуміло. І наостанок про цілі та плани. Дуже хотілося, щоб, знаєте, ми повернулись до мирного життя, але сьогодні є так, як є. Тому гуманітарна така складова підтримка, в чому вона полягає в нашому випадку, це безпосереднє впровадження сервісів для постраждалих, вона буде продовжуватись. Мобільні бригади будуть працювати, центр допомоги врятованим буде працювати. Вона, хаб Дніпро, такий сервіс по підтримці жінок в кар'єрному плані буде працювати. Тож, наші плани розвивати ці сервіси і наближати їх для тих, хто їх найбільше потребує. В нашому фокусі уваги переважно це жінки і дівчата, жінки і дітки, жінки похилого віку, вразливої категорії. Тож ми є, і ті сервіси, які проваджуються Фондом народу населення ООН, вони стали ближче. Тому що зараз цей час війни, в цей час такого екстреного реагування на виклики війни, їх впроваджують на місцях громадські організації. Тобто зараз партнером, імплементаційним партнером, партнером по впровадженню послуг в Фонді народу населення ООН є громадська організація «Мартін Клуб», дуже відома. І вона тут і поряд з дніпрянами, з мешканцями регіону, тому що послуги мобільних бригад, наприклад, є не тільки в Дніпрі. А якщо говорити про Дніпропетровську область, це ще Павлоград, Кривий Ріг і Кам'янське. І ми сподіваємося, що їх стане ще більше. І тому від мене таке бажання і таке, знаєте, звернення для тих, хто нас слухає, дивиться, якщо вам потрібна допомога, якщо ви зазнаєте насильства від інтимного партнера, в сім'ї, не терпіть. Ви можете звернутися за юридичною допомогою, за захистом. І в той же час ви можете звернутися до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, яка якраз і підкаже, і приїде, і допоможе вам знайти ті відкриті двері допомоги різної, комплексної, які є. Додам вашим лозунгом, ви маєте розірвати коло насильства. Дякую вам, що до нас сьогодні доєдналися. В наших гостях сьогодні була Ганна Кропиченкова, старша координаторка проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» Фонду ООН в галузі народонаселення. Також сьогодні в наших гостях була координаторка мобільних бригад соціально-психологічної допомоги Ольга Глушкова. Дякую вам. Говорили про те, що власне у Дніпрі працюють, та не тільки в Дніпрі, та й в області Дніпропетровській, працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги тим, хто страждає від домашнього насильства. Нагадуємо, що телеканал відкритий до вас відкритий. Ви можете повідомляти нам новини, історії або ж корисну інформацію, яку ви від нас хочете почути. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Дзвоніть нам та пишіть, обов'язково вас почуємо. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».